Ну, бачите, за тих 49 років святочинства приходилося мені, бачите, майже навіть начальника КГБ львівську маму сповідати. Наш монах в садіку робив за Господом, а він звернувся, майже, та знав, що там монах робить. Ну і прийшов до мене, слухайте, треба начальника КГБ піти маму сповідати. Та я кажу, то добре, піду. Я нас такий відважний, бо всюди йшов. А кажу, як мене зламлять, я буду мати знайому, що КГБ не будуть мучити мене. Ну і пішов. Може, висповідав, помазань зробив, запричешав. Жінка була. Він тільки мені відкрив хату, але на тим був служень не був. А жінка була. Може, на його помазані і все. Ну і потім, може, вона вмерла, а вже мене не кликав на похорон. Але, бачите, приходилося мені, може, прокурорів сповідати. Може, то, дорогі мої, може, і я чотирьом прокурорам дав шлюб, сповідав. А потім, дорогі мої, як вже Густина, я туди говорю з ними, ну і би так мене злапав. Ну, може, мусите оберегати, бо тих законів я мушу придержуватися, мусив би вам дати від 5 до 10 років тюрми. Може, саме вони остерігали мене, щоб, може, щоб не злапати, може, якось так втікати, щоб не попасти в руки. Каже, бо ті закони страшні. От. Ну, може, багато братів сповідових. Може, повнаверталися. Знаєте, от. І потім, дорогі ми, вже на їх сповідав, потім вже кликали, дорогі ми, на похорон. Ну, та я і похорон робив, але робив похорон, а вже всі знайомі вийшли. Тільки лишилася родина, коло першої, другої години ночі, праву службу Божу, парастас. От. Ну, а потім запечатав гріб, каже, дайте з вазонку землю. Ти дали землю, може, я запечатав гріб, каже, потім кинете, може, на труну, і вже спустять труну, може, ту землю. То вже гріб запечатали. От. Так що багато, може, партійних я сповідав і потім хоронив. Навіть, бачимо, в Глинянах. То я, бачите, це то Кушовий, він був так само партійний. Я йому шлюб дав, і помазаний зробив, висповідав, а потім хоронив. Ну і потім, може, якщо він помер, то я вже покликав на похорон. Може, ну, то, знаєте, там, може, деякі я знайомі хористи були, гарно такий похорон співали дорогою. Потім всі партійці в Глинянах, але ми хочемо такого похорону, як мов той Кушовий. От. Щоб то, може, можна сказати, щоб наверталися і комуністи. От.